У столиці Катару, місті Доха, пройшов чемпіонат світу з легкої атлетики. Участь у міжнародних змаганнях взяв і закарпатський спортсмен Сергій Перевозніков, учень Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича. В стінах навчального закладу спортсмена зустрічають урочисто. Нагороджується премією у розмірі 8 стипендій ліцею. Для Сергія участь у чемпіонаті світу стала дебютною. Він посів 16-ту сходинку з результатом 72 метри. Однак спортсмен каже, не засмучується, адже боротьба за першість з кращими спортсменами світу на змаганні такого високого рівня для нього вже свого роду перемога. Було удивлення, що я попав, я чекав, чесно. Сам поток йшла, спочатку була Мукачево тут 2 місяці, потім поїхали на збори по всім городам. І там хоча Заспа, Кам'янець-Подільський, Кремінає. Там, 3 тижні, там, 3 тижні, там, 3 тижні. Ну так катались, подготавлювались, привикали к різним секторам, к різним условиям. Тренер Сергія Перевознікова Ярослав Чмир також вважає участь у змаганнях світового масштабу справжнім досягненням свого підопічного. Адже на чемпіонат світу мають змогу потрапити тільки кращі спортсмени планети. Ви знаєте, дуже складно, тому що на сьогоднішній день все міняється, взагалі і підготовка міняється. Ну, як вам сказати, учні, в принципі, є талантливі і дуже непогані, і такі, знаєте, цілеустремлені в них. Ну, я вам скажу чесно, що потихеньку відновлюємося. Так що не можу сказати, що як воно буде скоро, але потихеньку у нас вже потихеньку з'являються хороші учні. Директор Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича розповідає, у навчальному закладі завжди приділяли велику увагу фізичному вихованню учнів. Свідченням цього є досягнуті результати випускників. Чемпіони України, майстри спорту, призери всеукраїнських та міжнародних змагань, судді національної категорії. Я думаю, що це досягнення не тільки для нашого ліцею, це досягнення буде в майбутньому і для нашої держави. Ми раді, що у нас такі учні навчаються. Саме в нашому ліцею, а не в іншому. Варто додати, на досягнутому Сергій Перевозніков зупинятися не збирається. Вже починає підготовку до Олімпійських ігор. Потім поїхали на збори.